Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України завершила цикл жовтневих матчів в Лізі Націй. Ми зіграли два поєдинки проти Грузії і зараз зіграли в нічию проти Чехії. Перший матч змогли виграти, другий матч і матч відповідь з чехами все-таки нічия 1-1. І зараз ми будемо розбирати цей матч. Добре це чи погано і що нам чекати далі? Тому що ще залишається два матчі з албанцями і з грузинами. Тобто два останні тури і цикл матчів в листопаді. От він буде вирішувати, в принципі, нашу долю. Але ми можемо вже сказати, що Україна в таблиці, на жаль, знаходиться на останньому місці. І цим все сказано. І, як на мене, старт Ліги Націй провальний. А що було з чехами, давайте зараз розбиратися. В підсумку я хочу від вас теж бачити в коментарях реакцію на цей матч. Як вам гра проти Чехії? Сподобалось вам? Не сподобалося? Хто вам був кращим на футбольному полі з футболістів? Хто навпаки випав? Ваші підсумки в коментарях мої зараз в цьому відео. Перед початком, як завжди, поставте вподобайку, підтримайте цей огляд, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тут завжди цікаво розказую про збірну України. Ну і звісно, прямі трансляції в нас відбуваються, де коментую матчі, огляди, анонси. Все це ви не пропустите ні по збірній, ні по матчам в УПЛ. Тому приємного перегляду. По складу збірної України зовсім коротко. Сергій Ребров вирішив тут не мудрувати і виставив фактично переможний склад. Тобто всі 10 футболістів, які грали в минулому матчі, вони вийшли на футбольне поле з основи, окрім Калюжного. Калюжного вирішив Сергій Ребров залишити в запасі, і він з'явився тільки на другий тайм. Степаненко, в принципі, був вже готовий грати, але він зіграв тільки 60 хвилин, бо, в принципі, тільки від травми відновився. А так, той же самий склад, той же самий план на гру. Будемо намагатися боротися з чехами, ну і десь комбінаційна гра вийде на перший план, і забігання Мудрика, можливо, його швидкість використовувати. Ну і там в ряди годи грати на довбика, якщо вийде. Оце такий план. В чехів теж ставка на виграшний склад. Вони переграли перед Україною албанців і тим же самим складом вийшли на Україну. Єдине, що в них була травма центрального захисника, і разом з Вітіком зіграв Крейчі. В цьому матчі він йому складав пару, і Крейчі насправді зіграв дійсно ключову роль в цьому поєдинку для нас, як мінімум, да, в цьому матчі. Ну і давайте до того, що відбувалося на футбольному полі, тому що перший тайм, ну як завжди, ну не то, що як завжди, да, але ми його програли, тому що з грузинами ж то наче нормально, да, ми вигравали, все добре. В цьому протистоянні все було на тоненько, тобто в першому таймі чехи забрали м'яч під контроль, вони грали краще. Якщо взяти показники саме за перший тайм, то там володіння м'яча, в принципі, було рівне, але якщо брати перші 30 хвилин і в підсумку до забитого голу, там до 20-ї хвилини, то чехи володіли м'ячем, чехи більше створювали, в них працювали оці всі подачі, вони відразу грузили і з аутів кидали в нашу штрафну. Із усього вони намагалися створювати оці всі моменти. Ну і звісно, що ми намагалися ловити десь на контрі, ми теж свій контроль м'яча втілювали в передачі на Михайла Мудрика. І, в принципі, матч у нас такий, знаєте, стабільний для нашої збірної. Склався так, що у нас там до 30-ї, фактично 40-ї хвилини жодного удару в площину не було. Пропустили ми першими, тому що було б вигідно нам, звісно, забити першими, тобто відкрити рахунок і далі вже грати другим номером. Цього не сталося, а стався перший кутовий. Наші ворота, це була 18-та хвилина. 17-18-та хвилина, перший кутовий з правого флангу, йде подача. На ближній сітці Таловєров програє боротьбу Хори, основному форварду збірної Чехії в циклі жовтневих матчів. Він скидає на дальню, там Конопля підбирає, вибиває в зону 14-ту поблизу, трішки лівіше. Ну і на підбиранні черв удар з льоту забиває в ближній кут. Трубін момент удару не бачив, дуже здорово влучив черв. Шапаренко не заблокував удар. Тут я б сказав би помилка, першочергова помилка Таловєрова, бо він програв боротьбу Хори. І другочергова вже Шапаренка, який мало того, що не перекрив зону для удару, тобто цей удар, він не заблокував його, так він ще й відійшов від м'яча, він ну, рухався взагалі мимо воріт. Ворота були зліва, а Шапаренко пішов вправо. Як наслідок, м'яч залетів в ворота, дуже легко чехи відкрили рахунок, тобто з першого свого такого фантастичного моменту. І сказати, що чехи нас вбивали моментами, створювали 100%, я б так не сказав по першому таймі. Просто, що вони нас пресингували, вони володіли м'ячем, вони вийшли грати з позиції сили, знаючи, що їх навіть влаштує нічия. Вони вийшли вигравати цей матч. Натомість Україна вийшла грати, ну, такий трошки сцикливий футбол в першому таймі, насправді, мені так здалося. І найкращий момент у нас був, це якраз момент Шапаренка, і момент, який створив Мудрик. Мудрик сьогодні знову в атаці був найкращим футболістом збірної України. Відверто, давайте говорити.
Тому що він єдиний, він створив момент для Шапаренка. Оце був 100% момент матчу для нашої збірної. Не пенальті, там, не інші епізоди в другому таймі. Оце момент 100%, коли Мудрик включає швидкість на самому початку. Це була там 5-4 хвилина гри, не знаю. Перший момент в нас. Мудрик проривається, заходить штрафну, прострілює на зону 11-метровий, напівпусті ворота. Шапаренко б'є вище за стадіон. І після цього нам, звісно, забивають. Тобто, можна сказати, не забуваєш ти, фантастичний момент, ми тобі заб'ємо зі стандарту. А це важливо, тому що стандарти – це не тільки подача з кутового, це не тільки кутові, це і те, що після кутового. Це організація зони підбирання, це оціні чинні м'ячі, рикошети, які відлітають там повз штрафну, і ці підбирання треба брати. Ми це не зробили, тому що, ну, конопля вибив, окей, а там треба блокувати удар, треба блокувати футболіста, який на ударі стоїть в зоні 14. Тобто стандарти погано розібрали. І ми програли боротьбу чехам в першому таймі. Моментів в них не було багато. В них оцей забитий м'яч, пару кросів, пару ударів, які там були неточними, ми давали бити. В деяких епізодах навіть обрізалися, але це не призводило до небезпечних моментів. І удар Хори наприкінці тайму. Це теж момент, з якого могли вони забивати. Трубін потащив. Знову з-під Таловєрова. Хори виграв повністю боротьбу в Таловєрова в цьому матчі, якщо брати атакувальний аспект гри. Тому в мене тут, звісно, є запитання стосовно гри в захисті. Але сказати, що наші захисники провалили перший тайм, я б так не сказав. Дійсно було організовано дуже якісно гра в захисті. Я маю на увазі, що ніхто не викидався з позиції, ніхто там не, скажімо так, не привозив якихось фантастичних шансів супернику на своїй половині поля. Газон нарешті був кращий, ніж в минулому матчі в Польщі, хоча не ідеальний, все одно кусочки газончика вже валялися на 10-й хвилині зустрічі, ну і м'яч все одно не ідеально котився по газону, але це все одно кращий газончик, тут можна було показувати технічний футбол, і ми грали компактно, але оцей один епізод, оцей один стандарт, ми програли, провтикали, звинувати тут 100% Таловєрова, чи то Коноплю, що він вибив, чи то Шапаренка, що він не заблокував, не можна, але це все дрібниці, які призвели до пропущеного голу. І після цього збірна України що створювала? Це все креатив від Мудрика. Мудрик пуляв не точно, в нього удари сьогодні не йшли. Оце єдиний епізод він створив збірної. Пас на Шапу, той не забив. І один раз він теж війшов в штрафну, але хотів віддати чи то на Довбика, чи то пробить. Як наслідок, в нього вийшов удар-пас в площину. І це, в принципі, от єдині моменти нашої збірної за перший тайм. Якщо так брати. А Довбик знову був відрізаний від гри, хоча, ну, він уже більше інтегрований був в комбінаційну гру команди, але в нього не було знову моментів. Ви за ці два матчі пам'ятаєте хоч один момент, коли на Довбика пішла точна подача з флангу, чи то передача в штрафну площу суперника, щоб він головою пробивав по воротах. Як це робив Хори, наприклад, да? Інші футболісти там і в збірній і Чехії. Жодного разу на Довбика не було якісної подачі. Тут уже запитання до вінгерів, запитання до футболістів, які мають це організовувати для Артема. Ну і, звісно, варто сказати про травму Гуцуляка. На жаль, він йому там дісталося по голові. Сподіваємося, що він якомога швидше повернеться там до гри в УПЛ з Заполісся. І замість нього з'явився Зубков. І ми отримали дійсно хімію між Коноплею та Зубковим, тобто зв'язку шахтарівців, які дійсно між собою дуже добре зіграні. Ну, але ми могли взагалі цього всього не отримати, якби гол зарахували. Я маю на увазі гол в ворота збірної України. Там під кінець уже другого тайму. В кінці фактично 45-ті нам забили чехи, але з офсайду. Нам дуже пощастило. Якраз у цей епізод, по-моєму, з Хори Давітік добивав. Добивав з положення поза грою. Тому, в принципі, ми програли повністю перший тайм чехам. Не створивши, ну, створивши один момент, але його не забить. І програвши перший тайм, звісно, на тайм другий ми очікували гру першим номером від збірної, активність від нашої команди. І, в принципі, це вже розслідковувалось. Хоча не відразу чехи нам так прям віддали м'яч. Вони планували грати десь до 60-ї хвилини в такий от доволі рівний футбол з нами. Не сказати, що в них була шалена перевага, але вони намагалися знову давити і в таймі другому. Просто ми отримали оцей момент. Ми отримали момент з нічого. По факту, коли Олександр Зубков побачив забігання Коноплі, дав черпачок в штрафну площу суперника і Крейчі, закриваючи корпусом м'яч, відтираючи Коноплю, зіграв все-таки ручкою. Зіграв рукою. Да, на варі арбітер відразу він вказав, до речі, на пенальті. Молодець. Він це побачив, цей рух рукою, і там було.
І мені здається, арбітр віддав, тому що пам'ятаєте епізоди в першому таймі? Дві руки було в збірної Чехії. І чомусь на цьому транслятори не акцентували увагу. Були дві свідомі руки футболістів збірної Чехії. Я не кажу, що ми там заслуговуємо на щось цей. Руки є, потрібно хоча б їх розглянути, показати повторів більше. В цьому епізоді, звісно, арбітр поставив нам пенальті. Тобто епізод з нічого. Нам пощастило. Добик забиває 11-метровий. Молодці, зв'язка Шахтаря працює, і Конопля його забігання. Сьогодні я його відмітив, Конопля відбігав від штрафної до штрафної, як я й хотів. Він сьогодні молодець, відпрацював, дуже здорово. Так, в принципі, як і Матвієнко, можна сказати, по організації Степаненко, там Талавєров, Забарний сильно не привозили. Просто ми дали забити оцей момент. Ну і добре, що чехи самі привезли. І оцей Краєчі, який не мав би грати в цьому матчі, став дійсно слабким місцем, і він саме привіз пенальті в свої ворота. Ну і ось що вирізняє, звісно, Чехію від нас. Коли вони пропустили, відразу через хвилину-дві в них пішла подвійна заміна. Тобто активність в атаку. Вийшов Лінгер, Гложик після пропущеного голу замість Провода і Черни. Тобто головний тренер збірної Чехії хотів виграти. Він цим показав, що він, його не влаштовує нічия, він хоче вирішити питання в цій групі. Ми начебто теж хотіли це. І цей гол нам дав імпульс, нам дав впевненість, нам дав якийсь, запал. І ми на цьому запалі ще хвилин 10-15 трималися, тобто домінували. Ми йшли вперед, нас пішли комбінації, Довбик залучався вже в атаку більш якісно. Тобто були навіть певні епізоди, знову там на Мудрика, хоча він не такий помітний. І моментів насправді в другому таймі небагато було. І ось отака гра в нас вийшла, дуже рівна в другому таймі. Якщо перший тайм ми програли, то другий тайм ми зіграли на рівних з чехами. Ми в них не виграли, але ми отримали пенальті. І змогли зрівняти рахунок, і не дали забити чехам натомість, правда? І ми побачили, що чехи сиділи вище. Подивіться, вони, оці клешні ми бачимо, вони по флангам намагалися подавати, в них дуже багато було стандартів. Ми відбивалися, але не завжди. Багато боротьби ми програвали, на жаль. І це виправдана міра, тому що чехи сильніші банально за нас. Ми грали вуще, більше через наших інсайдів, через Шапаренка, там Судакова, потім вже виходив Крисків. І, в принципі, по ударах більш-менш рівна ситуація по грі була. Тобто 15-13, якщо по удари в площину, тут суттєво 7-3 на користь збірної Чехії, і, вони нас перебили. Насправді, навіть якщо звернутися до XG, подивитися, який за матч. Весь. У нас 1.54, в них 1.03. Але відніміть 0.76 пенальті, і ви отримаєте реальний XG збірної України з гри. Тобто він менше, ніж у суперника. Але момент Шапаренка рахувався отой на самому початку гри за 0.46. Тобто по факту в другому таймі якоїсь супергостроти наша збірна не створила. Все, що я згадую, це прориви Мудрика, його неточні удари деякі. І удар Матвієнка, в принципі, з льоту теж неточний. І удар Зубкова, окей, зі штрафного удару, коли там з рикошету трішки підкоригувався м'яч, пішов в площину. Оце і все. Сказати, що це 100% моменти, ні. Ми не заслуговували тут на перемогу. В другому таймі ми не награли на цю перемогу. І статистика про це говорить. Рівна кількість, в принципі, володіння. Ударів, у нас навіть менше ударів в площину. Якість пасів у нас не краща. По єдиноборствах, в принципі, я вважаю, ми програли. Ми дали створити низку моментів біля своїх воріт. В кінці гри Трубін витаскував для нас гру. Він кілька хороших сейвів зробив. Недарма в нього оцінка 7,5. Він найкращий гравець цього матчу. По оцінці, друзі. І давайте відверто казати, в деяких епізодах він дрятував. Але я вважаю, що Михайло Мудрик в атаці створив найбільше. І потім ми вже, Сергій Ребров робив заміни, звісно, намагався змінити ситуацію якимось чином. Він випускав Крейськіва замість Шапаренка. Калюжно замість Степанка. Калюжний пару разів дуже здорово зіграв в захисті. Один раз і обрізав, але виправив свою помилку. І один раз зробив тактичний фол суттєвий, коли Гложика зупинив на контратаці. Забирав м'ячі, тобто зіграв як Калюжний. Він вийшов і оці свої хвилини відіграв. Ну і виходив вже Тимчик Яремчук більше освіжити замість Коноплі Довбика, але створити якоїсь суттєвої переваги і моментів ми не змогли. І гра таки завершилася з рахунком 1-1, повністю нічийна. І цей рахунок 1-1, він, насправді нас не задовільняє. Тому що він на користь Чехії. Чехія за рахунок цієї нічиї зараз виходить на перше місце в нашій групі. На жаль.
Давайте проводити підсумки зараз жовтневої кампанії в Лізі Націй. Якщо говорити конкретно про кожного футболіста, то Трубін молодець, як завжди впевнено, переконливо, ті м'ячі, які повинен забирати, забирав, тягнув, грав на виходах здорово. Центр, пара центральних захисників, на диво, не привозила, але програвала єдиноборство. В більшості випадків все-таки наш суперник переважав і Хори деякі м'ячі вигравав, і, на жаль, це було ключовими епізодами. Тобто Талавіров програв, я вважаю, що повністю боротьбу сьогодні Хори. Флангові захисники, якщо брати Матвієнка і Коноплю, я вважаю, теж доволі переконливо зіграли. Да, в деяких епізодах, можливо, і пускали того ж самого Черни, який загострював Шульца, намагалися прориватися і флангові, там латералі, Цоуфал, Провод проходив, Боржіл інколи теж заходив, дуже небезпечні епізоди створював. Але особливих привозів не було. Степаненко, як міг, зіграв теж непогано. Шапаренко, я вважаю, ну, блін, такі моменти треба забивати, Микола. Це таких шансів в матчі може бути один, ти його заб'єш, і все могло бути по-іншому. Ми могли як із Грузією відстояти рахунок 1-0. З такою організацією можна було відстояти. Натомість ми цього не змогли забити. І Шапаренко пару разів після цього там попривозив, теж не дуже переконливий матч, насправді. Хоча деякі один раз Коноплю непогано запускав. Ну, Гуцуляк, на жаль, травма, Зубко вийшов у цей епізод, вони з Коноплею створили, здорово. Михайло Мудрик найкращий гравець атаки, тому що загострював, що в обіграші, да, бив не точно, но він був кращим атакувальним гравцем. Тому що для Довбика знову хірово грали, друзі. Тому він забив тільки з пенальті, інших моментів, на жаль, він не мав. Ситуація в групі насправді погана, тому що якби Україна виграла в цьому матчі, всіх було б по 6 очок, і ми б були на там другому місці зараз в турнірній таблиці. Натомість ми отримаємо ситуацію, в якій нам потрібно вигравати, в принципі, всі матчі. Сподіватися, що чехи втратять. Ну, як завжди, сподіватися, що хтось десь щось, розумієте? Тому що, ну, в нас буде 10 очок, якщо ми виграємо матч в Албанії і Грузії. Справді, не все так страшно. Звісно, треба сподіватися, щоб і грузини, і албанці там попрогравали свої матчі. Але, по-любому, хтось з них набере очки. Це по-любому. І нам потрібно буде з кимось конкурувати. Тобто, однієї перемоги чехам вистачить для того, щоб нівелювати загрозу від збірної України. Тобто, якщо ми виграємо два матчі, дві перемоги Чехії, ну, навіть одна, дає 10 очок. В нас, якщо максимальні перемоги, теж 10, але ми будемо на другому. Друзі, ми, в принципі, я так вважаю, вже програли фактично перше місце. І підсумок такий. Сергій Ребров провалив старт Ліги Націй. А це вже не старт, це вже його фактично фінішня пряма, тому що в листопаді буде два останні матчі. Проти, да, не фаворитів, да, Грузія, Албанія, да, там албанці переграли грузинів, вони там обмінюються результатами мінімальними, але сказати, що ми граємо краще першим номером і нам доведеться грати знову з Албанією першим номером, а ми їм програли, нагадую, і я не бачу, щоб ситуація змінилась, ми знову форварда не знаходимо, комбінаційної гри цілісної в нас немає знову. Знову там якісь незрозумілі передачі, там не розуміють одне одного партнери в останній третині поля. В нас немає завершення, в нас немає якості завершення. Не вистачає останньої передачі для того, щоб вдарити, тому що чехи, вони доводять хоча б свої епізоди, свої моменти, ті, які вони створюють в нашій останній третині поля, до ударів. Які ті удари, то вже не важливо, вони їх доводять до ударів. Ми помиляємось в останній передачі або просто б'ємо, аби вдарити. 100% моментів в цьому матчі в нас фактично не було. Тому в нас великі проблеми з оцею комунікацією між футболістами. Довбик відрізаний, тому що на нього не то, що не грають, а мало з ним футболістів, які можуть з ним грати, ну, як одне ціле. Можливо, Циганкова от якраз і не вистачає для Довбика. Тому це є проблемою. Тому що я думаю, що там газончик в Грузії підготують по-любому. Для того, щоб не скиглили, та? І так само матч проти Албанії буде не простим. Тому я вважаю, ну, оцінку. Яку дати оцінку конкретно Сергію Реброву за підготовку команди до Ліги Націй? Ну, якщо по 10-бальній шкалі. От 1 до 10. Я думаю, ну це 4, друзі. Це тверда четвірка з 10, тому що, ну, гри нема в атаці суттєвої. Тільки один Мудрик на класі це робить. Тому що клас у нього є, порівнянні з тими футболістами, які є в нас. Все інше це хаотичні епізоди, там пенальті, це хаотичний епізод, це гра рукою. На жаль, ми бачимо тільки одну перемогу вистраждану проти Грузії і нічию вистраждану проти Чехії. І два програші. Ну це провал прям. Це навіть 4, мені здається, з мінусом.
Який прогноз можна зробити із того, що ми побачили в жовтневому циклі матчів? Ребров дійсно затестив резерв, деяких футболістів вже підпустив до основного складу, того ж самого Калюжного. Але, друзі, ну дивіться, Ребров показав, що гра в основі Калюжного в першому матчі – це збіг обставин, тому що якби був живий Брашко і якби був не травмований Степаненко, як показала практика, грали б вони. Калюжний був би третім варіантом. Тому, в принципі, для нього це збіг обставин, але це футболіст, який виглядає не гірше, як мінімум. Степаненку 35, Калюжному 26. Я думаю, це пряма заміна. А Брашко, да, це буде основний опорний, і Калюжний може його змінювати. Дійсно, це як опція, якщо Ігнатенка Ребров не викликає, не розглядає його, то, в принципі, да, непоганий варіант. Назаренко, ну, бачите, поки що він ще до Ребров до нього придивляється. Дмитро Криськів уже більше отримав часу. Я думаю, Артем Бондаренко ще отримає. Ну, і плюс, я думаю, на листопад, я сподіваюся, повернуться там Зінченко, повернеться, можливо, Циганков, ну, там, не знаю, на рахунок Ярмоленка, як буде. Ну, і ситуація з форвардами хотілося, щоб була б якісніша. Тому я вважаю, що цей цикл дійсно є провальним, але ми затестили деяких футболістів, які дали свіжої крові і додали організації. Наша збірна стала краще організаційно, тобто ми краще стали грати в захисті. Помітили, да, голів не так багато пропущено вже. Але і моментів 100% не так багато біля наших воріт. Але гра в атаці не змінилася. Довбик як був без моментів, так і залишився без моментів. Як була в нас атака хаотична попереду і тільки ставка на зв'язки з Шахтаря поки що, так воно і залишилося. Не вирішується це питання. Тому на листопад нам потрібно залишити цю організацію, нам потрібно додати в атаці якимось чином, не знаю, знаходить голову Довбика, тому що це його козир. Реально, те, що внизу можна, ну через низ, бачите, не дають, з ним грають. А от зверху можна, ми це не використовуємо чомусь, я не знаю. Подача тільки простріли низом, подач немає верху. Чому, не знаю. Ну, і в нас дві виїзні гри. Для початку 16 листопада з грузинами, що буде, ой, як не просто там повний стадіон, я переконаний, буде, буде тиск. І буде 19 листопада з албанцями. Теж виїзна гра, переконаний, що буде тиск шалений. І вони будуть боротися за свої місця, друзі. І я не впевнений, що ми заберемо дві з двох перемог. Є над чим замислитися за Реброву. Його не звільнять, я переконаний. Думаю, що, друзі, він залишиться аж до кінця відбіркового етапу відборів до чемпіонату світу. І там вже, якщо Ребров не вийде на чемпіонат світу, я думаю, що це тільки звільнення, по-іншому не може бути. А Ліга Націй поки що провалена станом на зараз. Подивимося, що буде в кінці листопада. Надія є, але вона могла бути кращою, якби ми виграли. Тому пишіть свої думки. Як вам наша збірна? Які перспективи ви бачите в подальшому, в останніх двох матчах? Що потрібно робити, щоб покращити гру в атаці? Ваші думки. Обов'язково пишіть. Ставте вподобайки, чекатимемо матчі в листопаді, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступний контент. Нас далі повертається УПЛ, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, всі Єврокубки, матчі клубних команд. Це все буде на каналі, огляди повертаються, анонси по УПЛ. Все це буде, тому не пропускайте, друзі. Заходьте теж в Телеграм, обов'язково, там більше контенту ви отримаєте по нашому каналу, новин, обговорень і таке інше. Тому вдячний вам за перегляд, друзі. Віримо в нашу збірну до останнього. До нових зустрічей.